Ez a koncert azért került nagyszőrűsre a Bartók emlékét keretében, hiszen az ifjú zeneszerzőnek a kötődése itt mindenki számára közismert, itt bontogatta szárnyait, itt adta első koncertjét, és a nagyszőrűsek büszkék arra a fiatalemberre, aki itt töltött néhány évet. Сьогодні Генеральне консульство Угорської Республіки в місті Берегові радо вітає вас у цьому залі і презентує вам, шановні слухачі, вечір фортепіанної музики славетних угорських композиторів. Цього разу у виконанні відомої піаністки, лауреата міжнародних конкурсів імені Миколи Лисенка, Сергія Рахманінова, ференцеліста, спеціального стипендіата Вагнерівського товариства в Байройті, солістки Закарпатської обласної філармонії, доцента Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, народної артистки України Етели Чуприк. Інакшої емоції до залу, ніж багатої публіки, якої я не знаю нікого в лице в цілому світі. Такий трепет. Дуже багато я зробила вже в цьому світі, а Бейло Барток – це є моє майбутнє. Я от позавчора дивилася на нього. Боже, який гарний, шляхетний чоловік. На відео поставили нам на Ютуб. Його твори, вони потребують дуже великої роботи, тому що просто заграти ноти – то само, що нічого не заграти. Його треба жити, його треба пережити. Тому я можу сказати, що Барток Бейло – це моє майбутнє. Велика робота стоїть переді мною.